Вітаю, тема дня в ефірі. Сьогодні говоримо про те, за чий кошт мають обслуговуватися лічильники споживачів ПАТ «Сумигаз». Гость студії Євген Касьян, голова Сумського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. Вітаю вас, пане Євген. Вітаю вас. Ми запрошували до розмови представників ПАТ «Сумигаз», але вони відмовилися від участі в сьогоднішньому ефірі, посилаючись на візит до НКРЕКП. Отож, висновки дослідження, що провело і опублікувало Сумське територіальне відділення Антимонопольного комітету, говорить про те, що більше ніж 1300 споживачів ПАТ «Сумигаз» були позбавлені права на проведення безоплатного ремонту побутових лічильників газу. А більше ніж 11 тисяч споживачів не отримали безоплатної заміни лічильників, тож вимушені були вирішувати ці проблеми за власний кошт, тобто нести непередбачені законодавством витрати. Учора, 4 квітня, відбувся розгляд справи за участі всіх сторін. Там був і мій колега з новинного відділу Ігор Назаренко. Пропоную подивитися його сюжет. Віра Парфьонова – одна з тих, хто поскаржилась до Антимонопольного комітету. Каже, після повірки старого лічильника її змусили купити новий. Як ви вважаєте, якщо одинока жінка отримує 1300 пенсії, це в 17-му році, купити счетчик за 1100. Мій счетчик працював 22 роки, був ще там нормально. Усього таких надійшло 49 заяв. Після перевірки діяльності «Сумигазу» за три останні роки, розповіла головна спеціалістка відділу Антимонопольного комітету Людмила Марченко, вони нарахували 11 тисяч подібних історій. Ще 1300 пов'язані із ремонтом приладів обліку. Загальна сума, яку за підрахунками комітету зайво сплатили люди – 12 мільйонів гривень. Є цікаві висновки Великої палати Верховного суду. Під час з'ясування питання про те, за чий рахунок повинно проводитися фінансування робіт з оснащення лічильниками газу, суд правильно керувався частиною 1 статті 3 закону, там такого-то його номер, згідно з якою фінансування робіт з оснащення лічильниками газу населення здійснюється за рахунок коштів суб'єктів господарювання, що здійснюють розподіл природного газу, і покладання такого обов'язку на споживачів є неправомірним. Виходячи з цього, вирішили оштрафувати ПАТ «Сумигаз» на 68 тисяч гривень і зобов'язати впродовж 2 місяців повернути людям гроші. Адвокат «Сумигазу» Ірина Юрченко каже, безкоштовно замінювати споживачам лічильників не мали з чого. У діючому тарифі в ПАТ «Сумигаз» відсутня така стаття витрат. Тобто, відповідно до чинного законодавства, ПАТ «Сумигаз» не має можливості витратити кошти за рахунок тарифу для того, щоб замінити лічильники. Ми проводили відкриті обговорення і за період з 2017 року по 2019 рік ми провели 9 відкритих обговорень, в яких ми намагались збільшити як сам тариф, в якому передбачити як окрему статтю витрат – це заміна лічильників. Але всі ці звернення були НКРЕКП, можна сказати, проігноровані. За словами Ірини Юрченко, у листопаді минулого року Нацкомісія затвердила план розвитку «Сумигаз». Тепер гроші на безоплатну заміну лічильників закладені, а повертати людям гроші і платити штраф не збираються. Ми не згодні з рішенням Антимонопольного комітету і будемо оскаржувати його найближчим часом у суді. Тож, пане Євгене, за чий кошт мають відбуватися ремонт і заміна побутових лічильників газу? Ну, це однозначна відповідь за кошт оператора ГРМ, тобто ПАТ «Сумигаз», який займається розподілом природного газу. Є підзаконний нормативно-правовий акт, він затверджений НКРЕКП, називається «Кодекс газорозподільних систем». І в ньому визначена дискреція, тобто межі можливої поведінки оператора ГРМ ПАТ «Сумигаз». Якщо лічильник визнається таким, що не пройшов повірку, але він придатний до ремонту, оплата цього ремонту відбувається оператором ГРМ, не дивлячись на те, коли, за який і за чий рахунок встановлювався цей лічильник. Бо бувають такі лічильники, що встановлювалися за рахунок споживачів ще там у 90-ті, 2000-ні роки. А бувають ті, які встановлювалися безпосередньо вже ПАТ «Сумигаз» в межах інвестиційної програми.
І другий момент, якщо він визнаний, не пройшов повірку, і оператор ГРМ визначає, що немає сенсу його ремонтувати, то потрібно просто оператору, знову ж таки, ГРМ за його рахунок придбавати новий лічильник або встановлювати з обмінного фонду. Все дуже просто, у нас чітко все це було визначено, але не було виконано зі сторони ПАТ «Сумигаз». Ви оприлюднювали ці цифри, ви рахували цю статистику, яка кількість лічильників впродовж 2016-2017-2018 року була відремонтована або замінена? Можете назвати, ну, приблизні зараз хоча б. Ну, загалом, ну, от якщо на рік в середньому ПАТ «Сумигаз» повіряє близько 40 тисяч лічильників, то в залежності від того, ну, який це рік, 16, 17, 18, від 10 до 20% лічильників не проходили повірку. І, ну, наприклад, от, якщо це, ну, беремо максимальну цифру, 20% – це 8 тисяч лічильників. От у 16-му році частина споживачів була дискримінована, це близько 31%. У 2017 році це взагалі була цифра понад 60% споживачів, які зазнали дискримінації. Тобто одна частина споживачів скористалася своїм законним правом, а інша була вимушена із-за бездіяльності ПАТ «Сумигаз» придбавати лічильники за свій рахунок. Ну, а у 2018 році це виходить близько 40%. А в чому ви вбачаєте, ну, на вашу думку, чому якась частина отримувала цей ремонт або заміну, інша ні, чи, ну, чим керувалося підприємство, коли або погоджувалося, або відмовляло споживачеві? Ну, підприємство це пояснює тим, що у них знаходився на одному ж самому, на одному і тому самому рівні обсяг фінансування, який був закладений до тарифу. Це 1 251 000 гривень. Але я пропоную якраз послухати те, що говорить Костянтин Тацький, голова правління ПАТ «Сумигаз», і юрист ПАТ «Сумигаз» Ірина Юрченко. Будь ласка. Всі знають, що ліцензіат. Всі знають, що ліцензіат в особі ПАТ «Сумигаз» існує, виконує всі роботи, надає всі послуги згідно нашого тарифу. З 2014 по 2018 рік у статті тарифу не було передбачено заміни лічильника. Була лише передбачена повірка та ремонт. Із року в рік сума не змінювалась – 1 251 000. На протязі 2014, 2015, 2016, 2017 року до листопада 2018 року. Ці кошти, що були передбачені в тарифі, ми вибрали. Ці гроші, які були передбачені в тарифі, ми вибрали. Нам необхідно здійснити повірку лічильників. Для цього ми зобов'язані укласти договір з Сумистандарт метрології. Це єдина організація, яка на території Сумської області має можливість і надавати такі послуги. Всі кошти, які ми отримували в тарифі, майже 100% направлялись на те, щоб сплатити послуги з повірки. У своїх запереченнях ми зазначили суми по роках, в яких видно про те, що ми ті кошти, які закладені в тарифі, ну, я приведу один приклад. У 2016 році, це рік, який входить до попередніх висновків Сумського обласного територіального відділення, передбачено витрати на повірку та ремонт лічильників 1 251 060 000 гривень. При цьому отримано нами було 1 402 000 за рахунок того, що збільшився обсяг розподілу природного газу. А використано нами було 1 450 000 гривень. При цьому на те, щоб сплатити вартість послуги повірки, ми витратили 887 000 гривень. Тобто майже всі кошти, які ми отримали, ми сплатили послуги з повірки. Іншого джерела доходу для того, щоб виконати ремонт та ремонт лічильників, товариства немає.
Пане Євгене, отож, до листопада 2018 року в тарифі не було статті, що передбачала заміну лічильників. Уточню, тобто до 2018 року лише відбувалася повірка, а чи відбувався ремонт або хоч частково замінювалися лічильники, чи цього не було зовсім? В тому-то і річ, що заміна відбувалася просто для частини населення. В 16-му році це було більше 60% скористалося цим правом. І ну, я от на не зовсім послідовній логіці зараз наголошу. Ну, от існує стаття 37 закону про ринок природного газу. Вона визначає, що виконання функцій оператора ГРМ відбувається чи здійснюється не лише за рахунок тарифу, а і за рахунок інших матеріальних ресурсів, інших фінансових можливостей підприємства. Оскільки це на нього було покладено, і саме на виконання вищого нормативного правового акту відбувалася заміна лічильників в 16-му році, в 17-му, 18-му для окремої частини споживачів. При цьому от у тій складовій тарифу, да, дійсно не було заміни лічильників. Але підприємство керувалося нормою, яка була зазначена і на даний момент зазначена в законі, і виконувала цю функцію. При цьому існує, знову ж таки, стаття 21 закону про захист прав споживачів, де зазначено, що безумовним вважається порушенням права споживача, коли він не може відмовитися від послуги, ну а від послуги природної монополії він не може відмовитися, і коли для окремої частини споживачів встановлюються інші умови, дискримінаційні умови у порівнянні з іншою частиною. Тому, поєднавши цю норму, а ще те, на чому базується діяльність антимонопольного комітету, а в законі про антимонопольний комітет України в 4-й статті вказано, що ми керуємося, діємо на принципах гласності, законності, рівності суб'єктів господарювання і споживачів перед законом, але керуючись пріоритетом прав споживачів. Тому, поєднавши все це, звичайно, що ми вирішили це питання на користь споживачів, тим паче людина, от яка пенсіонер, потрапила у таку ситуацію складну, у неї пенсія 1300 гривень. Ну, у неї ж також не передбачено було пенсією придбання лічильника. Взагалі нормою законодавства не передбачено, що у цьому випадку пенсіонер має придбати із витратити 1000 гривень із 1300. То якраз в законі визначено по відношенню до оператора ГРМ, що він має виконувати саме цю функцію. І ну, от така от ділема. Стосовно, якщо ми вже згадали за цю жінку, про яку йшла мова в сюжеті, це не увійшло в сюжет, але вона говорила на засіданні про те, що визнали недійсним цей лічильник, який в неї працював ну, 20 років. Чи є якісь документи, що регламентують строк дії лічильника? Чи якщо він експлуатується успішно, він може і далі бути працювати, і чи обов'язково його замінювати? Звичайно, може працювати, але є міжповірічний інтервал для лічильників мембранного типу – це 8 років, для роторних лічильників – це 5 років. Ну, ці інтервали можуть змінюватися, у нас є Мінекономіки, Укрметертест-стандарт, от вони визначають у сфері метрології ці міжповірічні інтервали. Якщо він цей самий лічильник пропрацював 20 років і він може бути відремонтований, то його можна відремонтувати, і він ще буде працювати 8 років. Тобто, ну, від того, що йому 20 там, чи 5 років, ну, це має, звичайно, певне значення. Будь-яка річ, вона зношується, але можуть бути відремонтовані механізми і працювати далі.
Як взагалі цей відбувається процес? Відбувається повірка, і представники підприємства говорять, що лічильник не пройшов, ну, не придатний. Так? І що відбувається далі? Споживач має вирішити? Далі оператор ГРМ вирішує, він підлягає ремонту чи взагалі не підлягає ремонту. От, наприклад, середня вартість ремонту, за даними ПАТ «Сумигаз», це 300-320 гривень. А, ну, інколи буває більше. А вартість лічильника – це вже 1000 гривень в середньому. Буває 1100, 1200, 800, в залежності від того, який лічильник. То у нас був такий цікавий приклад, коли ПАТ «Сумигаз» маніпулював саме в таких ситуаціях. Ми вели по схемі, так би мовити, прихованого споживача, можна так назвати. Ну, у людини також підійшов термін проведення повірки, він, відповідно, здав його на повірку, ПАТ «Сумигаз» визнав його непридатним, ну, він спочатку не пройшов повірку, визнав його непридатним до ремонту, але ми порадили споживачу, звичайно, не відкриваючи карти, бо у нас якраз велося розслідування, що він має скористатися правом і зазначити, що він вимагає від ПАТ «Сумигаз» посиланням на відповідні норми. Направив цього листа ПАТ «Сумигаз», повідомив після того, як він вже підприємство, як сказали, що не підлягає ремонту, повідомило, що лічильник все-таки підлягає ремонту, бо, ну, напевно, все-таки не хотілося витрачати зайві кошти, бо це втричі дорожче, ніж просто поремонтувати. І не дивлячись на те, що був відповідний акт їхньої лабораторії чи структурного підрозділу, який зазначав, визначав зовсім інше, він якимось дивом став тепер ремонтопридатним. Ну і відповідно йому відремонтували і потім поставили. Тобто людина, яка намагається захищати свої інтереси, ставить у незручну ситуацію підприємство, і воно відповідно виконує свою функцію. Якщо говорити про обов'язкову повірку лічильник, те, що називається вхідний контроль, це повірка, яка перед встановленням лічильника відбувається, вона є обов'язковою процедурою, і чи і кому в першу чергу вона потрібна, споживачу чи ПАТ «Сумигаз», чи вона потрібна обом? Ну, якщо просто от розглядати не у зв'язці з цією проблемою, в принципі, вхідний контроль, він не несе якихось загроз, ну, на перший погляд, для споживача, він не несе за це ніяких витрат. Тобто для споживача це нібито безкоштовна процедура. Але в чому проблема? Річ в тім, що от у нас ПАТ «Сумигаз» наголошує на тому, що у нього не вистачає коштів на заміну, взагалі немає, на повірку не вистачає, на ремонт не вистачає. Натомість в рамках оцієї процедури вхідного контролю було проведено перевірку 19 тисяч лічильників, близько 19 тисяч. І ефективність цього заходу, ну, витрачалися людські ресурси, ну, матеріальні кошти на всі ці процедури. І ефект від цього – це 58 лічильників, які не пройшли вхідний контроль. Ну, тобто були відхилення від того, які встановлені у нас в відповідних стандартах. Тобто це 0,3%. Але на даний момент у ПАТ «Сумигаз» черга з проведення обов'язкової повірки 104-105 тисяч лічильників. І там якраз, ну, більше проблем. Я от уже говорив, що від 10 до 20% визнається такими, що не пройшли повірку і вони потребують ремонту або заміни. Тобто, ну, взагалі незрозумілі, нелогічні якісь речі. Юрист ПАТ «Сумигаз» Ірина Юрченка говорить, що на сьогодні замінено 1710 лічильників. Тобто процес заміни, я розумію так, що з кінця 2018 року він, мабуть, став більш інтенсивним. Чи маєте ви якусь інформацію про це? Чи скорочується оця черга тих, кому потрібно замінювати? Ну і взагалі, яка картина, що вам відомо?
Наскільки я розумію, змінилася тепер система фінансування. Розроблений відповідний план на 10 років, що в межах виділення інвестиційних коштів підприємство може оновлювати застарілий фонд лічильників, незалежно від того, за чий кошт ці лічильники встановлювалися. Тобто от з листопада використовуються кошти, які закладені в інвестиційну програму. І, ну, звичайно, що там передбачені більші кошти, які дозволяють, ну, напевно, взагалі тепер безпроблемно замінювати лічильники. Тобто, ну, напевно, що проблема все-таки існує, але я ж говорю, що для підприємства визначено те, що це його обов'язок. І його не можна перекладати на споживача. І законодавство забороняє дискримінувати одного споживача по відношенню до інших. У кожного є право на встановлення лічильника, на заміну лічильника за кошти оператора ГРМ або безкоштовний ремонт при процедурі періодичної перевірки. Керівник ПАТ «Сумигаз» в сюжеті колезі відповів, що вони не згодні з таким рішенням і будуть його оскаржувати. Яка перспектива далі? Що, які варіанти розвитку подій можуть бути? Ну, це вже у нас не перші суди із ПАТ «Сумигаз». До цього, напевно, чули, була історія з паном Пономаренко, який не міг встановити собі роторний лічильник. Ми дійшли і як позивачі, і як відповідачі у якості двох сторін, і ті ми сторони виступали по двом провадженням до Верховного суду. І вони були, ці рішення, постанови прийняті на користь споживача, нормального розвитку ринку, ну і, в принципі, на користь територіального відділення. То, ну, я передбачаю, що це рішення, яке ми прийняли, може бути оскаржене. Але я не зря на колегії зачитував постанову Великої палати Верховного суду в аналогічних ситуаціях, коли ПАТ «Криворіжгаз» намагалася також апелювати до того, що у них не вистачає коштів в тарифі, але суд чітко і однозначно зазначив, що існує 21 стаття Закону про захист прав споживачів і не можна дискримінувати одного чи декілька тисяч споживачів по відношенню до іншої частини, які такі ж самі споживачі скористалися відповідним правом. І наприкінці. Сьогодні представники Національного корпусу пікетували приміщення ПАТ «Сумигаз». Маємо невеличкий сюжет. Прошу подивитися. Пікет розпочався об 11:15. Наразі біля стін «Сумигазу» близько трьох десятків людей. Серед пікетувальників люди з плакатами та у протигазах вимагають відставки голови правління Костянтина Тацького. Я такий же споживач газу, як і всі інші в цьому місті. Я також за газ плачу неймовірні гроші. Просто втрачаємо гроші і з бюджету. Вони вже залазять руками до наших кишень і витягують останнє. Ми подивіться платіжки, котрі надходять. Саме Тацький окрадає людей, тим самим підвищуючи тарифи. Просто, ну, не за що. Керівництво підприємства до пікетувальників не вийшло. За словами Анастасії Шимаріної, прес-секретарки ПАТ «Сумигаз», сьогодні голова правління у Києві. Ми не почули конкретних вимог. Щодо питання відставки Тацького, то це рішення приймає наглядова рада підприємства. Акція тривала півгодини. За оцінками поліції, участь у пікеті взяло 30 людей. Порушень громадського порядку не було. Пане Євгене, як ви ставитесь до таких форм відстоювання прав споживачів? Чи погоджуєтесь ви, ну, хоча б частково з пікетувальниками? Ну, взагалі, як оцінюєте такі форми? Ну, якщо це не насильницька форма вираження протесту, то, ну, вона має право на існування.
Єдине, що я можу сказати, були неточності, ну все-таки із-за діяльності ПАТ «Сумигаз» і окремих посадових осіб тарифи просто так не підвищуються, вони все одно встановлюються незалежним регулятором НКРЕКП, а ПАТ «Сумигаз» і інші оператори, вони в інший спосіб намагаються стягувати більші кошти, ну, як це приведення обсягів газу до стандартних умов, те, що от сьогодні розглядалося, там згадувалося про засідання НКРЕКП, от якраз оця ось ситуація, це те, що виставляється за попередні 3 роки обсяги по завищеним нормам споживання, і, в принципі, люди за цього не можуть, ну, створюється штучна заборгованість, якщо вони захочуть перейти до іншого постачальника. І в нас ТОВ «Сумигазбуд» – це постачальник зараз у більшості, для більшості населення, чи навіть для 100% населення, але його можна змінити. Але змінити можна за умови, якщо не буде у споживача заборгованості перед цим постачальником. А коли створюється, ну, тобто вона здіяла норма там 3,2, а вона, ця норма була скасована у Верховному суді підприємствами, в принципі, операторами ГРМ з інших областей. У листопаді 2018 року. І всі облгази взяли і застосували замість 3,2 за 3 останні роки норму 9 кубів. Ну, я приблизно говорю, я точно не пам'ятаю, яка там в десятих цифра. І виявилося, що в залежності від того, там, де немає лічильників, а це близько 30% населення по Сумській області, ну, там від 20 до 30% ця кількість може зменшуватися. В залежності від того, скільки прописано, є і 1000, і навіть ми зустрічали випадки до 9000 гривень нараховано додатково коштів. І от якщо вони будуть змінювати постачальника, то вони будуть змушені сплачувати. Тобто тут якраз і обмежується конкуренція. Це й інші проблеми, які ми намагаємося далі розкручувати, розслідувати. Дуже дякую вам за розмову. Це була тема дня. Побачимося на ЮАСУМИ. На все добре.